Вас вітає автомотоклуб Horsepower.ua і ведучий Загородній Борис. Отже, що ми маємо? Ми маємо автомобіль з 2-літровим мотором і скарги на те, що двигун має провали при нажатті на газ і обороти не піднімаються більше 2000. Окрім того, ще з'явився свист. Коли відбувається нажаття на педаль газу, то автомобіль не має ні потужності, ні динаміки. Отже, є певні підозри, чому відбувається свист, що саме спровокувало, але ми відкриємо спочатку. Знімемо ось патрубок, знімемо ресивер воздушний, від'єднаємо форсунки в сторону, знімемо фільтр, корпус фільтра заберемо в сторону це, доберемося до всасуючого колектора і там уже будемо розбиратись. А поки що ми поставимо на паузу, оскільки мені самому буде важко. І далі ми все вже побачимо.